Я просто спілкувалася з різними батьками таких дітей, у яких саме відносно складні форми аутизму. І вони кажуть, що їх дуже дратує, коли в поп-культурі, в фільмах людей з аутизмом зображають як таких просто суперрозумних, але дивакуватих людей. Геніїв. Так, і вони часто кажуть, що це трохи спотворює уявлення людей, які не стикалися з різними формами аутизму, з тим, як насправді буває складно і батькам, і дітям. І, тобто, звичайно, що для поп-культури це легше так показувати, аніж реальні якісь проблеми. Так? Але тим не менше, просто треба розуміти, я дуже часто чую такі закиди, типу, от раніше не було цього нічого, там, чи раніше там від онкології ніхто не вмирав. Не вмирав, бо доживав до 30 років, чи до 35, так?